Тож до нашої студії завітав Ігор Білов, громадський активіст. Доброго ранку! Вітаю вас! Давайте поговоримо про тарифи. Зараз дуже актуальна тема. Люди панікують, що підвищення все ж таки відбувається. Зараз масові протести проходять по всій Україні. Але вчора на засіданні кабінету міністрів встановили граничну позначку для підвищення ціни: 6,99 Прокоментуйте загалом цю ситуацію. Ну, взагалі, тема надзвичайно актуальна. До протестів вже я вчора дивився, приєдналася Харківська область, де вийшло більше тисячі місцевих жителів, які протестують проти підвищення тарифів. Це, наприклад, вчорашні а, постанови рекомендації, які прийняв Кабмін. я ну, взагалі не розумію позиції і дії, які зараз робляться, тому що в нас є угода з асоціацією, і там чітко прописано про те, що, наприклад, а, тарифи в нас вже лібералізовані. Тобто в нас зараз немає, наприклад, ціни для тарифів, тому що тарифи регулює, наприклад, держава може встановлювати граничні якісь мінімальні і максимальні дійсно надходження. Але в нас зараз є лише ціна, і ціна формується ну тільки на базі, наприклад, біржових продажів, які зараз є. Тобто, Кабмін, вони він фізично не може це регулювати. Ми пам'ятаємо ще уряд гончорока, коли він казав про те, що тарифи будуть зменшені, і Зеленський на своїй прес-конференції він казав відкрито про те, що. Тарифи зменшуються, про те, що, наприклад, ціна на газ на електроенергію вона зменшується. Але, наприклад, як ми пам'ятаємо з цінами е, про газ, які, наприклад, були про те, що е, просто розділили, наприклад, була е, стосовно споживання платіжка і стосовно, наприклад, транспортування. Так, звичайно, що за газ саме ціна вона зменшилася. а Якщо, наприклад, брати дві спільні, тобто ціна підвищилася. Тобто е, немає зараз і в офісу президента, і в Кабміні чіткого розуміння, і дійсно плану дій. ми пам'ятаємо також заяви Коболєва про те. Як він казав, про те, як він божився, про те, що наприклад вже з 21-го року ціна зменшиться, і вона точно не буде більше ніж була попередня. Тобто, але як ми наприклад бачимо про те, що зараз е, вже з 1-го числа, ну наприклад, можна сказати, такий практичний приклад, якщо е, зараз наприклад двокінатна квартира приблизно 50 квадратних метрів, е, комунальний тариф збільшиться приблизно на тисячу гривень, тобто е, звичайно, що підвищення воно є більше і. Суспільство воно не цього не розуміє, тому що воно чує одні обіцянки влади, а ціни у платіжках вони абсолютно інші, вони різняться. Ви як громадський активіст, скажіть наскільки ефективні от ці е, протести громадян? Наскільки влада дослухається до них? Я думаю про те, що зараз лише протести, е, і лише таким способом можна дійсно е, зробити так, щоб влада почула, тому що ми зараз. Е, Трудно бачимо, хто зараз працює в офісі президента, хто зараз знаходиться у Верховній Раді. Люди, які абсолютно не розуміють у державній стратегії, тобто вони обіцяють, але по факту дійсно відбувається зовсім інше. Тобто, у нас є обіцянки стосовно тарифу будуть зменшуватися, але в нас є чіткий документ, відповідно до якого Кабмін і держава, вона взагалі не регулює ринкову ціну. Тобто ціна, наприклад, вона залежить від податків і дійсно від ціни, яка зараз. Відбувається на світовому ринку, тому якщо аналізуючи це все, це схоже реально на маніпуляції. Якщо вони не можуть прийняти рішення, роблять якусь граничну ціну на газ, а при тому є документ, про який ви говорите, і кажуть, що ця ціна буде тільки до кінця отоплювального сезону, нас десь дурять так. Звичайно, тобто ми пам'ятаємо вже дуже багато маніпуляцій. Проте, наприклад, коли і Зеленський балотувався в президенти. Таке значне відео, коли було про те, що вчителі можуть отримувати про 3-4 тисячі доларів. Але як, наприклад, ми бачимо про те, що так обрали президента, ціна, наприклад, заробітна плата у вчителів, вона навпаки зменшилась. Так стосовно, наприклад, і тарифів, тобто обіцяють, але відрегуляти ціну, ну це неможливо. І навіть, наприклад, про те, що якщо ми формуємо ціну виходячи зі світового ринку, тобто. Ну зараз дійсно йде зима у всьому світі, і ціна на газ вона збільшується. Тобто її неможливо відрегулювати. Тобто, я не розумію, чому влада і представники влади вони зараз обіцяють, тому що про те, що ціна виросте, ну це це звичайний ринковий механізм, який наприклад є, тому що пройшла зима. Учора на прес-брифінгу Віталій Кличко заявив, що е, все ж таки для киян ціна не зміниться, а залишиться того зразка, яка була ну на рівні 2019 року. Е, року. Наскільки от це можливо? Адже все ж таки в бюджеті є діра, її треба чимось е, закривати. Чим можливо от для киян, що все ж таки ціни не підвищаться? Це абсолютно неможливо, тому що ціна встановлюється ринком і ніякі ні місцеві органи не. Державної влади ні, взагалі, уся ієрархія державної влади вона не може регулювати цю ціну, тому що у нас є угода з асоціацією. І щоб єдиний можливий варіант, що дійсно зменшилися тарифи, це тільки розірвати угоду з асоціацією, тому що делібералізація цін і вплинути на неї неможливо. Також, наприклад, якщо ми будемо казати про газ, ми всі розуміємо про те, що ми купуємо російський газ і. Але він зараз просто йде з націнкою, тому що є посередник відповідно до документів, яких ми купуємо, наприклад, газ у нього. Тобто, наприклад, якщо придбати посередника, так зменшити можна. Але державна е, орган, ну влада вона зараз просто на сьогоднішньому не піде на це, тому що немає політичної волі. Ну ціни збільшуються, але якість газу гірша. Багато людей жаліється на те, що раніше будинок обігрівався там, наприклад, 300 кубів в місяць, а зараз цього недостатньо. Газ ще й неякісний. Ну так можливо взагалі сказати про все, що наприклад, про Всі все, напр... послуги, які нам надають, вони неякісні, і це правда. І вода, і електроенергія, і те такий ж саме газ, тобто суспільство незадоволене, не і яскравий показник цього. Це саме і є громадські протести. Тобто я бачив з новим про те, що вже у Полтавській області там перекривають дорогу, тому що люди абсолютно не згодні з підвищенням цін, тому що, наприклад, немає повністю інформаційної політики. Виходить, президент він обіцяє одне а. А, дійсно, а в дії все інше, так тобто на діях воно абсолютно різниця, і це можливо, наприклад, лише єдиний вихід це інформаційна дійсна політика і пояснювати людям про те, що якщо прийшла зима, дійсно ціни підвищаться, тому що росте світовий. Ринок і він розвивається. І дійсно зараз такий страшний попит на газ, тому що зима. Ми просто не можемо забувати про людей, які реально самі не можуть себе забезпечити. У них маленькі дохіди, і вони просто не можуть оплатити борги за комунальні послуги. У нас дуже великі, так тобто, у нас є відповідні пільги субсидії, які є дійсно на документах. Але, наприклад, якщо ми бачимо і чуємо вчора заяву шмигаля про те, що він підготував антикризисний план, то він до якого Тарифу... А його оприлюднили. Вибачте. Його оприлюднили вже, наприклад, десятки разів, тобто кожного місяця готується новий антикризовий план у випадку подолання дій, зменшення комунальних тарифів і розсвіду нашої держави. Тоб... Але його не втілюють у життя. Його неможливо втілювати, тому що відповідно, наприклад, до вчорашніх заяви. Він в нього є план, як зменшити цін на комунальні послуги на 44%. Ну я не розумію, наприклад, як. Людина може про це говорити, тому що це зробити на сьогоднішній момент неможливо. Ми пам'ятаємо, коли був карантин, і з початком карантинних обмежень він обіцяв зробити до кінця карантину мільйон робочих місць. Це була гучна заява дійсно з ефірів рейтингових телеканалів, але нічого абсолютно немає. Ну, ми просто постійно жаліємося, але він же ж теж як заложник заложник да, ситуації. Тому він керівник держави, він має бути теж місточком між тим самим МВФ і так далі. Він теж має. Він і відповідальність перед українським народом, але він і має для того щось робити. Пандемія внесла свої корективи. Ми не можемо абсолютно винити в усьому президенту, тому що багато чого диктує нам сама природа, як то кажуть. Так звичайно, але президент виходить і каже про те, що він це обов'язково зробить, і тобто це... не йому просто порада не варто говорити голослівних заяв. Так, тобто він, наприклад, як і казали його колишні друзі соратники про те, що президент не розуміє і не має ніякого стратегічного плану. Тобто він обіцяє і лише прикладає усе на потім. Тобто, наприклад, щоб взагалі зменшити ціну на тарифу утворення, потрібно і, наприклад, і змінювати закон про видобування українського газу і самостійно видобувати газ. Але на сьогоднішній момент цього немає. Ну в свою чергу, це свідчить про те, що він працює з непрофесіоналами, які йому або не те радять, або не то роблять. Так і 10% довіри до Верховної Ради, які наприклад зараз пока демонструють статистичне опитування. яскравий тому показник. До речі, він вчора на засіданні заявив, що люди, які е, опалюють будинки за допомогою електроенергії, е, все ж таки отримають субсидії. Наскільки можна вірити цій заяві? Ну, можемо, наприклад, побачити про дії, як кого кого визначили прим. В міністром енергетики Вітренко, тобто в обхід взагалі, Верховної Ради е, дійсно була команда з офісу президента. Верховна Рада провалила цей закон, і навіть деякі слуги народу вони також за нього не голосували, тобто проголосували в обхід і призначили е, завдяки постанові кабінету міністрів України. Е, тобто, на мою думку, це зараз взагалі відбувається для того, щоб е, просто відвести увагу від Зеленського, щоб дійсно винних у цьому, тому що президент він і скликає термінові наради. Він і записує. Я пам'ятаю відео у минулому році, також коли була гучна нарада про те, як потрібно, що ми дійсно зменшимо ціну про те, що ми взагалі більше не ні будемо ніколи нічого під піднімати. Але ну потрібно розуміти про те, що є світовий світова криза, і ми не бачимо конкретних дій. Ми бачимо лише обіцянки, які не підкріплені абсолютно взагалі не Тобто немає чіткого плану дій, немає ніякого чіткого. Розуміння, коли куди взагалі ми рухаємося, тому що є лише популізм на сьогоднішній момент, але є ж сфери в країні, які варто розвивати, які можуть приносити прибуток, так тобто у нас є взагалі дуже багато підприємств, які по всій Україні. Тобто, ми можемо сказати, і Миколаїв, суднобудівний завод, який раніше був най... найвеликий у радянському союзі. Сьогодні, сьогодні він розвалений. Тобто дійсно ми можемо е і приймати відповідне законодавство для. Підтримання національного виробника і будувати заводи, але ж ми цього не робимо. Ми беремо кредити, але, наприклад, про те, що на сьогоднішній момент кредит він є необхідний, тому що, звичайно, що кредит закритий кредит. Так, тому що і криза вона дійсно внесла дуже великі свої корективи у формування українського бюджету. Але в нас є великий ресурс, це наші чорноземи. і дуже багато інвесторів готові були би вкладатися і все. але... Гарантій на жаль, немає чи є вихід з цього, щоб нам нарешті почали довіряти. Я пам'ятаю заяву міністра внутрішніх справ про те, що ми вас вітаємо цифровій державі. Ми вітаємо заяви Зеленського, який звертався англійською до інвесторів і запрошував в Україну, але було. ми знаємо взагалі, як світ ну він відносить дійсно до України. Я можу привести приклад у минулому минулому році дійсно сюди приїхала компанія, яка почала будувати дійсно велику велике підприємство. Але Рейдерство ніхто абсолютно не відміняв, і ми бачимо про те, що дійсно що зараз відбувається. Ви, як громадський активіст, що наразі чим ви займаєтесь? Який напрямок ви взяли під свою відповідальність? Ну, громадська діяльність зараз як паралельно, тобто я вже двічі балотувався і народні депутати, і представники місцевого самоврядування. зараз. Мене більш цікаве підприємство, тому що на сьогоднішній момент я бачу, хто прийшов дійсно до влади, і коли, наприклад, я починав політичну діяльність зі своїми друзями у 19 років була взагалі абсолютно інша політика. Тобто я не розумію, як до Верховної Ради потрапляє людина, яка, наприклад, жодного разу вона не була на виборчому окрузі, яка не виступає за екранів телевізорів, яка дійсно, наприклад, депутат Юрченко, я Депутат Юрченка ще знають до його броня депутатом. Це дійсно людина. Проблема людина, ну яка взагалі з громадською діяльністю не робила абсолютно нічого. Так не став народним депутатом України і через пів року він вже взяв хабар. І я думаю про те, що політична кар'єра на цьому буде ну абсолютно закінчена. Вчора до речі була новина, що в Україні не вистачає вугілля на цей рік. Як загалом прокоментуєте от, з точки зору е, економіки? Е... Яскравий приклад, два роки тому вугільні шахти вони знаходяться у Львові і е, Шахтарі з Львова вони приїжджали дійсно до Києва і влаштовували великий мітинг з увагою на те, про те, що в них є можливість видобувати вугілля, але ну, цього ніхто не робить, тому що е, зараз стратегія Кабінету міністрів така про те, що ми. Е, Дешевше на на декілька копійок, ми візьмемо дійсно у Європи, але не ми не візьмемо у національного виробника. Але немає розуміння про те, наприклад, якщо будемо купувати товари, купувати сировину у українського виробника, то це будуть і робочі місця, і дійсно великий відсоток цих коштів він повернеться до бюджету. Е, ще одна новина також вчора була з приводу того, що Україна очолила рейтинг країн, які, е, які мають найбільше підвищення заробітної плати. Е, загалом, це от як на це реагувати? Це позитивна більше тенденція, чи все ж таки, от в Україні мінімальна заробітна плата залишається на доволі низькому рівні порівняно із країнами Європи? Ну, са, наприклад, ціноутворення, тобто так, заробітна плата вона дійсно росте, і є відповідні заяви до цього. Але ми можемо пошто наприклад почути про тих, ну навіть на вулиці зі своїх друзів, про тих, хто зараз взагалі працює офіційно, і хто взагалі сплачує офіційно податки за свої підприємські діяльності, наприклад, за найманих працівників, які є. Тобто для підприємств відповідних набагато краще платити працівнику офіційно. Мінімальну заробітну плату, а вже усе інше платити в конверті. Тобто ми бачимо європейські ціни. Так, Там зарплати більше, але там і ціни також більше. Але, наприклад, якщо ми будемо також брати тарифи, Україна також знаходиться одна з найперших місць зі світового рейтингу з найбільшими тарифами, які тільки є у світі. У цьому році має бути два підвищення мінімальної заробітної плати. Перше вже відбулося. Так, перше вже відбулося. Чекаємо друге, що зміниться знову ж таки. Варто очікувати, я так розумію, не лише на підвищення мінімальної зарплати, а й підвищення цін, бо усе росте, якби ну так, абсолютно. Тобто, у нас коронакриза внесла дійсно свої корективи стосовно українського бюджету. Про те, що наприклад, якщо буде підвищення ціни, ми розуміємо про те, що це кошти. І неможливо, наприклад, кудись звідки збрати кошти. Це, наприклад, або кредит, або тільки наповнення бюджету. Наповнення бюджету в нас було катастрофічно низьке, тому що була коронавірус і оновлений Кабмін, який ну, робить незрозуміле дійсно речі. Так буде підвищення, але і також буде і підвищення, наприклад, ціни на тарифи, які вже також є. і Також підвищення ціни на ціноутворення, тому що Кабмін у нас відповідне законодавство, бо те, що у нас ціни не регулюються. Скажіть, будь ласка, які ваші прогнози? Чи можливо будуть позачергові перевибори, чи можливо створять якусь коаліцію в парламенті? Взагалі, як, як, як зі сторони це все розглядається? Зі сторони зараз взагалі дуже складно робити якісь відповідні висновки, тому що е я не розумію, я думаю, що мало хто взагалі розуміє кроків, які зараз здійснює е офіс президента? Тобто ми бачимо про те, що рейтинг він падає з кожним днем і до президента, і до Верховної Ради. Редник Кабінету міністрів він взагалі зараз знаходиться на рекордно низькому рівні. Тобто зараз і влада вона розуміє про те, що йти на вибори невигідно, тому що вони вже ніколи не візьмуть такої коаліції. І я думаю, процентів 80 слуг народу вони більше вже взагалі ніколи не стануть не депутатами ні місцевих рівнів, ні депутатів Верховної Ради. Тобто політична кар'єра на цьому абсолютно закінчена. І... Тобто, можли, є можливість того, що повернуться депутати, які були в попередніх скликаннях, так я думаю, і про це є відповідний державний попит. Тому що зараз дуже цінуються люди з відповідним досвідом, які мають чіткий план дій і дійсно, які розуміються у сьогоднішній ситуації. Але, що ми бачимо, я також балотувався на позачергову на виборів. Молод двадцять роки мені було, і в мене був такий слоган дайте молоді шанс. І я йшов своїм слоганом, але вже маючи державні нагороди і великі державні здобутки. І я просто побачив... ви були наймолодшим депутатом до 28 років. Я вчора про вас прочитала трішки інформації. Ну, який балотувався так, до так. Верховної Ради. І ну, я бачив ну, дійсно, хто хто вигравав ці вибори, і люди, які, наприклад, той був осуждений за за насилля. Які було, тобто, люди, які взагалі не розуміють, я пам'ятаю депутат, який від слуг народу виграв на моєму окрузі, вона в жодного разу не з'явилася у перед виборчої кампанії. І зараз вже пройшло два роки. Люди взагалі не знають, хто це така. Про що це свідчить? Ну, з двох сторін: про перше, про політичну необізнаність людей, які йдуть на вибори, і я хочу сказати про те, що перша це ну, перша дійсна вина, яка є, про те, що в нас така ситуація в країни, це на людях, які. І не йдуть на вибор, або які йдуть на вибор У нас. Просто люди дуже довіряють. Вони дуже довірливі, і дуже добрі. І завжди сподіваються на хороше. Ну це такий ось наш менталітет, який дійсно є. Тобто, я розумію, коли ми брали наприклад, Зеленського, так можна було дійсно за нього проголосувати. Я також хотів за нього проголосувати. Ну за нього більше голосували. Я особисто від себе кажу, скоріш за все, просто щоб зламати систему Порошенка. Ну я пам'ятаю вже, коли І багато був... хто про це говорить. Ну так тобто, я пам'ятаю, коли був Порошенко. Ми вже, наприклад, і в мене були також акції проти Порошенка, і депутати з фракції Петра Порошенка вони також подавали на відповідні наші акції, ну, писали відповідні там заяви, виробили відповідні заяви. Тобто наша команда заводилася кримінальні справи за громадські акції протесту, які були. І ми тоді вже всі казали про те, що ну, все, ну, Порошенка вже нікого не буде президентом, тому що ну далі вже ніколи. Але зараз, наприклад, прийшов в Зеленський зі своєю командою, і люди, які абсолютно не розуміють про те, що зараз відбувається, і про те, що робити, наприклад, далі. Тобто в українців зараз є така суспільна думка і попит дійсно на людину, яка прийде зі своїм планом, зі своєю стратегією і дійсно може показати якусь роботу. Тобто, у нас не вистачає лідера в державі. І давайте на завершення. Як завжди, у нас традиційне питання для всіх експертів: яких позитивних змін у цьому році варто очікувати українцям, І де саме? І де саме? Так я думаю про те, що е, яскравий такий позитивний фактор для українців для всього світу буде про те, що пандемія вже буде відступати. Е, тому що ну я на мою думку, ми перехворімо дійсно всі. Тому що дуже багато вже і знайомих перехворіли. Я також вже перехворів на коронавірус і. Зараз ті люди, які ми з ними з якими спілкуюся, які проживають і в Європі, і в інших країнах світу, вони кажуть, про те, що зараз вже масово йде вакцинація. І я вчора спілкувався зі своїм товаришем з Ізраїлю, Він каже про те, що в них людини, які не зробили вакцину, вони не можуть влаштуватися на роботу, тобто і дуже багато в чому вони обмежені. Я думаю про те, що 2021 рік ми вже нарешті пандемія відступить. На такій позитивній ноті е, завершуємо наш діалог. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був ігор білов, громадський активіст. А ми рухаємося далі. Друзі, дякуємо вам, що ви були з нами. А також нагадую, що у нас є Ютуб канал. Підписуйтесь, тому що ми завжди з вами ділимось найцікавішими новинами. І не забувайте про дзвіночок, який обов'язково треба увімкнути на кожному е акаунті, аби бути в курсі усіх подій і бути в курсі, коли вже на нашому ютуб каналі з'явилися цікаві новини. Bye.